ми зупинили будь-які нові зміни і видачу міста будівних умов, і зараз зосереджені на соціальній інфраструктурі, ну, так, і на дорожній інфраструктурі. Ми це зупинили, але час і мене, і рано чи пізно знову повернемося до того, що будуть видаватися нові. Наприклад, озеро Стосіка, відмовитись від будівництва навколо нього, де реально йдуть джерела, і вони його живлять. То цей район точно буде мати хороше майбутнє. Я вважаю, що він буде насправді один з найкрасивіших. Ми 100% збережемо озеро Стосіка. Ми розробили дорожню карту, яким чином, бо там є деякі юридична проблематика, бо воно є з території колишнього заводу, але ми це врегулюємо. Ми готові, я це готовий публічно зараз заявити в ефірі, відмовитися від тих аукціонних ділянок, які там є поряд, для того, щоб зробити там не забудову, а зробити гарну рекреаційну зону.